мить і ворожу позицію знищено. На Луганщині прикордонники та протитанкісти за допомогою розвідувальних дронів виявили розташування мотострілкового підрозділу росіян. Вдарили по загарбниках із важкої зброї. А ці кадри знято поблизу Солодара. Із ювелірною точністю артилеристи, отримавши дані від аеророзвідки, знищують сотню окупантів. Очима артилерії на фронті називають підрозділи аеророзвідки, а сучасну війну важко уявити без спостереження з повітря. Спостерігаємо. Отлично. Не побачили. Зараз увидите. Туди ж ще один можна? Повторяй. Вилазять. Пілоти коптерів працюють у тісній зв'язці з артилеристами у режимі реального часу, коригують вогонь. Якщо дрон коригує, вони попадуть в ціль. Якщо без дрону, в ціль вони її спугнуть, вони не попадуть. Тобто без дронів в нас нема влучень. Зараз війна дронів і артилерії. Більшість крилатих розвідників на озброєнні української армії іноземного виробництва. Втім, є й вітчизняні зразки. Серед них – «Лелека-100». «Лелека» дуже сильно перевершує «Фуайай», оскільки, як мінімум, посадка за відсутності GPS, у «Фуайая» зазвичай дуже велика похибка при посадці. Тому він, для того, щоб його забрати, треба їхати на велику дистанцію, шукати його. А в «Лелеки» пілоти садять навіть собі в руки. Створений спеціально для аеророзвідки, цей металевий помічник може долати відстань у 100 кілометрів. Його акумулятора вистачає на 2,5 години безперервної роботи. А програмне забезпечення допомагає виконувати досить складні задачі. Ми маємо функцію захвату цілі та супроводу. І якщо нас зацікавив якийсь транспорт, який дуже швидко переміщується, наше програмне забезпечення та наше цільове навантаження спроможне захватити цей об'єкт та супроводжувати його впродовж потрібного часу. Дрони фактично рятують життя нашим захисникам, особливо в умовах інтенсивних боїв, які зараз точаться на сході України. В ідеалі в кожному взводі має бути свій хоча б маленький дрон, щоб бійці могли подивитися, а що там в посадці, а що там на криші будинка, якщо ми штурмуємо якийсь населений пункт, або подивитися, якщо ми стоїмо в обороні чи в наступі йдемо, як поводить себе супротивник. Це очі в небі. І в ідеалі ці очі в небі мають бути, ну, там, бодай у кожного бійця. На фронті потрібні різні дрони – від звичайних домашніх до високотехнологічних апаратів. Це є професійні військові дрони, які відповідають стандартам НАТО. Це Пуми, Флаяї, абсолютно різні з усього світу, які ми закуповуємо. І також українські дрони, яких вже закуплено понад 500. Ця галузь дуже швидко розвивається. Благодійники з усього світу зараз надсилають гроші або віддають свої коптери для ЗСУ. Проєкт «Армія дронів» на платформі United24 діє вже півроку. За цей час вдалося зібрати чималу зграю металевих птахів. На сьогодні за допомогою платформи зібрано понад 3 мільярди гривень саме на дрони. За них придбано понад 2 тисячі дронів. І вже понад 1000 отримано і передано нашим військовим, які виконують свої завдання на сході і півдні нашої країни. Ось кадри з дрона «Шарк» українського виробництва. Вітчизняний безпілотник летить над окупованим Донецьком. Кожна будівля, кожен двір – наче на долоні розвідників. І що більше вдасться відправити на фронт залізних птахів для наших військових, то легше їм буде нищити окупантів. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».